Слава Україні! Ви дивитесь програму «Prime Time». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Вітаю, Ростиславе! Вітаю! Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на полі бою. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на фронті, яка обстановка? Ситуація попередньо, можна сказати, що є достатньо важкою, але стабільною. Важкою в плані, тому що дійсно продовжуються на окремих ділянках достатньо серйозні і сильні бої. Ви знаєте, особливо найгарячішою, напевно, постану на сьогодні точкою залишається Бахмут і околиці Бахмута. Проте у ворога немає жодних там, скажімо так, перемог. Всі намагання, всі штурмові дії, які були зі сторони ворога, вони були відкинуті нашими збройними силами України. І ворог повернувся на попередньо зайняті позиції. І навіть така із останніх новин, те, що я отримав буквально нещодавно, це те, що змогли навіть кинути вже від околиць міста безпосередньо на Бахмутському напрямку, тому там продовжуються достатньо серйозні бої. А так, в принципі, якщо ми говоримо по цілій лінії, ситуація достатньо є стабільною. Ми можемо сказати, що зараз знову ж таки, як і було таке міжсезоння, я би так це називаю, міжсезоння між нашими успішними операціями. Це така стабільна боротьба, позиційна боротьба на окремих напрямках. Є свої, звичайно, перемоги, там невеличкі, там особливо зараз можна сказати, наприклад, про Сватівський напрямок. Є свої моменти стосовно Херсонського напрямку, тому що дійсно ворог продовжує там обстріли цивільного абсолютно населення. І це насправді достатньо, скажімо так, заважає там і породжує нові проблеми для місцевого населення. Але в цілому можна сказати, що ситуація є стабільна. От ви самі навіть зазначили за Бахмут, а виникає ось таке питання, чим росіянам так важливий Бахмут, що скільки часу там точаться бої і скільки людей їхніх полягло? Дивіться, говорячи з достатньо хорошими і серйозними фахівцями, я маю на увазі там з військовими, і військовими експертами, я можу сказати, що Бахмут, він насправді не має стратегічного якогось для них, навіть тактичного, нічого він для них не вирішує. Але ми повинні розуміти, що, знаєте, Бахмут – це з однієї сторони, він уже став достатньо серйозним символом, і, звичайно, вони будуть боротися з ним в першу чергу як символом, тому що він зараз виконує, я би так сказав, певну функцію, як колись було в 2014 році Донецький аеропорт, коли він нічого вже не вирішував, але для них було важливо зруйнувати цей певний такий символ, який був для нас. І ви пам'ятаєте, ми навіть тоді говорили, що не витримав бетон. Вони витримали, не витримав бетон. Так само і Бахмут, вони його стирають практично з лиця землі, але їхня ключова історія дійсно зламати цей символ. Це перше, їм потрібні будь-які перемоги, абсолютно будь-які. А Бахмут, той, який обороняється достатньо давно і той, який є достатньо серйозним рубежем, звичайно, для них би певною такою перемогою був. Це перше. А друге, що я би хотів сказати, для них взагалі надзвичайно важливе те, що я сказав в контексті перемоги, для них надзвичайно важливо, це найбільшою перемогою, яку б вони могли зараз продати для своєї внутрішньої аудиторії, це звільнення Донецької області. А Бахмут, звичайно, є невід'ємною частиною, такою безпосередньо, я би сказав, кісткою в горлі для продовження подальшого контрнаступу по звільненню Донецької області, для їхньої сторони, для окупації Донецької області. Ми, звичайно, цього не дамо, і ми бачимо, що наші воїни стоять і будуть продовжувати стояти, і поки що ворога не має жодних перемог на цьому напрямку. Давайте перейдемо до наступної теми. Ще один наш північний так званий сусід – Білорусь. На території Білорусі військові РФ все ближче і ближче перекидаються до кордону з Україною. От буквально навіть нещодавно білоруський ГЮН писав, що в Брестську і на Брестський полігон понад 30 танків. Так, поки що тої концентрації техніки для повноцінного наступу недостатньо, але все ж українців насторожує така інформація. Як МВС оцінює загрозу повторного вторгнення з Білорусі? МВС бере активну участь в цьому, тому що ви знаєте, що до підрозділу МВС в тому числі відноситься і прикордонна служба, яка одна з перших буде зустрічати ворога безпосередньо і несе службу свою на кордоні з Білорусію. Тут ключова історія, що можу сказати, що по стану на сьогоднішній день вірогідність входження є вкрай низькою, якою вона і була весь цей час. Звичайно, для багатьох ми повинні розуміти, що
Білоруський напрямок, він не дає певного спокою, по зрозумілим, знову ж таки, причинам. Люди переживають, і хоч весь цей час не заспокоюємо, я більш того скажу про інформ такі атаки, про певні можливі там входження з Білорусі і так далі. Про це вже говорили дані і наша розвідка, про те, що це вкиди саме з Російської Федерації. І нічого зараз з можливим наступом з цієї сторони воно не має. Плюс достатньо сильного ажіотажу, ми знаємо, зробило нещодавне інтерв'ю пана Залужного для економіста. І тут ключова історія, в тому числі навіть якщо розбирати це інтерв'ю, то ми повинні розуміти, що і для кого він говорив. Це він говорив в тому числі виключно для зарубіжної аудиторії, що нам потрібна ця допомога. Це перше. А друге, я би хотів сказати, що навіть він казав, що це можливо, вірогідно, тому що готуються певні запаси, і можливо, вірогідно, це може бути, там, умовно кажучи, після Нового року. По стану на зараз, по сумі сили факторів, таких як наявність особового складу, наявність техніки для взяття, там, як мінімум, там, або можливо, навіть спроби для взяття обласного центру, особливо коли ми говоримо про столицю нашої країни, є практично, давайте не практично, є неможливим по стану на сьогодні. Тому, знову ж таки, якщо, звичайно, будуть там нарощувати військовий потенціал, озброєння і так далі, ми, звичайно, будемо про це ігнорувати. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, щоб закрити цю тему, я би хотів сказати, що ми готові. Ми готові були вже, тому що ми точно не знаходимося в 24 лютому, на зовсім інше озброєння, нас підготовлені кадрові військові, які там знаходяться з весни, від моменту звільнення цих територій. У нас зведені декілька ліній оборони, фортифікаційні споруди, тому ми готові. Як ви вірно зазначили, темою наступу з Білорусі спекулювали весь час повномасштабної війни, так? І, власне, якщо раніше там були лише війська Білорусі, які не йшли в наступ, зараз там і перебувають війська РФ. От як загрозу, на вашу думку, варто розглядати лише війська Російської Федерації, які перебувають на території Білорусі, чи білоруси теж можуть взяти участь в бойових діях? Війська РФ там достатньо давно, їх стало більше, відколи в них прийшла нова хвиля мобілізації. Ми про це також постійно регулярно доповідали, тому що в Білорусі ще з часів Радянського Союзу є достатньо велика, я би так сказав, мережа, кількість полігонів для навчання. Саме тому там в тому числі проходили навчання ті чи інші військові. І ми про це постійно говорили, що ми навіть не бачили збільшення контингенту, ми бачили ротаційні моменти, коли забирали одних там уже безпосередньо, скажімо так, на поле бою інших туди закидували, але точно не збільшення. Саме тому ми постійно казали, що вірогідність, знову ж таки, такого сценарію є вкрай низькою. Чи дожме Путін Лукашенка, поки що під знаком питання. Моя позиція, я думаю, скоріш за все, що ні. Якщо би Лукашенко міг, я вже не кажу про хотів, зараз вже і про хотів можна казати, якщо би він міг вступити в цю війну, він би це зробив раніше. Ви знаєте, що про це говорив і Буданов, голова нашої розвідки, що вже такий наказ весною цього року від Лукашенка був, ще тоді, коли були війська безпосередньо, але тоді було безпосередньо саботування зі сторони, в тому числі, і військового керівництва Білорусі, тому що вони, наприклад, і народ Білорусі абсолютно тут відрізняється від російського народу, вони не підтримують абсолютно жодних дій військових, в першу чергу, на території України. Тому Білорусь зараз така, як аеродром, така, я би так сказав, використовується, або певний майданчик для обстрілів, в тому числі прикордонних, або обстрілів взагалі всієї цілої країни, але конкретна їхня участь у військовому конфлікті є маловірогідна. Я можу сказати, що по різним моментам можна зараз говорити, я би не хотів сказати, що це буде там плюс, не плюс, але певний момент входження Білорусі в цей конфлікт, вона би в стратегічному, не в тактичному, а в стратегічному плані могла би дати навіть певні свої переваги. По-перше, як мінімум, після перших 200-х і те, що було відбувалося, те, що ми робимо з російськими солдатами, там почались би нові, достатньо серйозні хвилі. І саме це одна із причин, чому Лукашенко не хоче вступати, тому що його влада є достатньо крихкою. І після мітингів в 2020 році, і єдине, на чому тримається його влада, це силовики, і навіть тут він не хоче тримати опір, але він дуже боїться нових повторних хвиль, а от саме такі, я би сказав,
доставка 200-х безпосередньо і вступ Білорусі в війну з Україною проти волі, звичайно, народу і абсолютної непідтримки цього, могла би призвести до нового витоку таких подій. Тому, знову ж таки, можу сказати, що, підсумовуючи знову ж цю тему, вірогідність така вкрай низька є. Я переконаний, що Лукашенко і в майбутньому не буде вступати в війну, тому що, знову ж таки, тут уже ключова історія не тому, що він навіть не хоче, а тому, що він не може. А що, на вашу думку, взагалі буде відбуватись з Білоруссю протягом наступного року? Я думаю, що ситуація залишиться такою, як вона є. Тобто він буде частково підтримувати Російську Федерацію, частково, я маю на увазі, в силу своїх можливостей. Надання техніки, ви знаєте, він їм надавав техніку, зі складів НЗ знімали боєприпасів, полігонів своїх та багато чого іншого, площадок для обстрілів України. Але сам він, звичайно, вступати не буде. Він, звичайно, буде постійно лавіювати, а ми тут зараз навчання, а ми тут ще щось, тому що він перед Путіним повинен, щоб дали йому якісь там нові кредити або ще якісь пільги і так далі. Але нічого більш конкретного він робити не буде. І я думаю, що влада Лукашенка завершиться з владою Російської Федерації після нашої перемоги. А скажіть, як часто фіксуються випадки відмови російських військових від участі в бойових діях? Ситуація достатньо в цьому плані є достатньо, має масових характерів, але вона дуже різко присікається. І ви знаєте, що в нас є достатньо велика кількість, зараз не пам'ятаю цифру, не готовий сказати, звернень від солдат Російської Федерації на нашу лінію стосовно того, щоб здатись в полон безпосередньо. Це з однієї сторони. З іншої сторони, от щоб просто підсумувати цю тему, можу розказати тільки невеличку історію. Я розмовляв з одним із наших військовополонених, який вже, слава Богу, звільнений і знаходиться в безпеці. Він розповідав, що ми сиділи в підвалі разом з їхніми відказниками. І він каже, ти знаєш, він мені сказав, мені так запам'яталось, що от в мене була конкретна думка, що от ми ще можемо вийти звідси живими, а вони вже ні. Тобто вони спеціально їх, якщо можна сказати, публічно і показово страчували саме через те, щоб таких більше не було, і щоб під умовним примусом страху вони йшли далі воювати. Щоб, знову ж таки, вони прекрасно розуміли, що тільки страх може заставити їх іти, знову ж таки, як пушечне м'ясо вперед, не дивлячись на ці шалені втрати, і тільки цим вони і тримаються. Знаєте, нагадує мені трошки, знову ж таки, в принципі, підходи зовсім не помінялись. Радянський Союз, коли армія йшла, знаючи, що це, навірно, смерть під там обстріли пулеметів і так далі з однією рушницею, але назад вони не могли повернутися, тому що ззаді розстрілювали своїх. І ти оказувався на полі бою між двома вогнями. І десь плюс-мінус ситуація така зараз є із їхніми солдатами. Ну, тобто, наскільки я розумію, скоріш за все, таких людей просто страчують. Але чи можливо ще й є такі випадки, коли вони несуть кримінальну відповідальність і, власне, надають терміни, чи все ж вони більш використовують звірячі методи в цьому плані? Дивіться, я думаю, що є, але офіційно, там, якщо не помиляюсь, одній людині нам це зробили. Якщо, знову ж таки, не помиляюсь. Де-юре воно є, але офіційно я не бачив ні даних з їхньої сторони і так далі. Їм простіше, вибачте, реально вбити людину. Немає людини, немає проблем. Ніж показувати в тому, представте собі, якщо б вони відкривали кримінальні. От вони вирішили залякувати не смертю, а залякувати, наприклад, кримінальними. І представте собі, щоб вони почали показувати достатньо серйозні цифри відказників. Як ви думаєте, багато було б, а потім нормально було б з хвилі мобілізації? Тому вони, звичайно, цього показувати не будуть, вони, звичайно, цього робити не будуть. Вони цього скривати також не можуть, тому вони будуть десь якісь там справи невеличкі малювати. Це те саме, як вони показують по загиблих безпосередньо, да, там, в рази нижче. Але нічого там більш такого конкретного відбуватись не буде. Гаразд, ми наближаємось до новорічних свят, перебуваючи в стані повномасштабної війни. Але все ж Росія любить прив'язуватись до якихось дат, до якихось символізмів. Чого, на вашу думку, варто очікувати від рашистів у новорічну ніч? Чи готують вони, ну, так звані сюрпризи? Дивіться, знову ж таки, я не можу зараз давати певні прогнози, тому що я там точно не голова розвідки, я більш того скажу, мені здається, і він вам зараз може про це не розповісти. Ключова історія, що
у ту сторону від нас, вибачте за таку фразу, мавпа з гранатою. Чого від неї чекати, не знає ніхто. Ми бачимо, що якщо раніше вони там намагались якось, я не знаю, там це завуальовувати або скривати, то зараз вони вже абсолютно не скривають того, що вони створюють геноцид українського населення, що вони б'ють виключно по об'єктам критичної інфраструктури, а об'єкти критичної інфраструктури – це в першу чергу об'єкти цивільної інфраструктури, і їхня задача по великому рахунку залишити людей без світла, без тепла, і вони вже цим вихваляються на весь світ. Тому чекати від таких покидьків можна чого завгодно. Ну, тобто ви рахуєте, що далі можна очікувати обстрілу саме критичної і цивільної інфраструктури? Абсолютно, абсолютно. Вони це будуть продовжувати робити. Це їхня зараз задача номер один, тому що більше нічим вони похвалити зараз не можуть. Нещодавно в одному з інтерв'ю радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко розповів, що Україну ще чекають щонайменше декілька дуже важких місяців, а після цього Росія сама захоче сісти за стіл переговорів. На вашу думку, на яких умовах це може відбутись? Адже наші умови зрозумілі – це кордони 91-го року. Я можу точно сказати, що дійсно наші умови чіткі, зрозумілі і так далі. Ми бачимо, що Росія вже це робить, вона вже намагається активно садити на стіл перемовин і все, що вона робить. Іншими словами, можна сказати, ну вже сядьте зі мною, поговоріть і так далі, тому що в неї немає жодних перемог, їм потрібно зафіксуватись. І це ще було від там до Харківської операції успішно, до Херсонської операції і так далі. Тому знову ж таки, тому що в них зараз немає розуміння, що робити далі. Тобто, що може для них стати певним результатом. Тому що в подальшому ситуація їх стає тільки критичнішою і гіршою для них безпосередньо. Тому я можу сказати, що наші умови зрозумілі, нам їх не потрібно повторювати, тому що вони вже навіть зафіксовані на найвищому рівні указом президента країни, що з цим президентом ми жодних перемовин не ведемо, або взагалі наші умови, вони чіткі. Друзі, покидаєте нашу територію, сідаємо з вами говорити, що будемо робити далі. Гаразд, ось таке питання. А зараз ж в Україні постійно діють відключення електроенергії, окрім того, невідомо, що буде далі. Які дії і заходи працівників МВС під час блекауту? Можу сказати, що ми зараз активно працюємо, особливо якщо ми говоримо про дії під час блекаутів, то є ДОП співробітники, які працюють в посиленому режимі і виводяться на вулиці міста для забезпечення права і порядку на вулицях, для забезпечення того, щоб не було нових там якихось грабежів, злочинів, плюс для, наприклад, у нас є екіпажі поліції, якщо є там певні райони чи міста, де, наприклад, там відбувається блекаут, вони їздять з сигнальними маячками, раз. Вони їздять з гучномовцями для того, щоб, наприклад, якщо повітряна тривога, щоб дати в тому числі сигнал про те, що зараз відбувається повітряна тривога, вони знаходяться в світловідбиваючих жилетах. Це в тому числі зроблено для того, щоб люди бачили присутність поліції на вулицях і могли звернутися туди за допомогою, тому що під час блекауту не працює і зв'язок. Є ще декілька інших варіантів. Один з них, наприклад, там звернутися в найближчий пункт незламності, де завжди знаходиться там співробітник, в тому числі правоохоронних органів, і можна отримати таку допомогу, чи, наприклад, там першу медичну допомогу і так далі. Тому, звичайно, ми працюємо під час блекаутів в посиленому режимі, і сам факт того, що кількість злочинів там не виросла, і те, що ситуація є стабільною, якраз показує про ефективність безпосередньо роботи працівників правоохоронних органів під час блекауту. Наостанок, ось така тема. Не секрет, що ворог, окрім зовнішніх атак, ще й намагається розхитати ситуацію в Україні зсередини. Розкажіть, будь ласка, за протидію та виявлення колаборантів та ворожих ДРГ. Я можу сказати, що постійно на сьогодні ця робота вона проводиться. Я не буду там розповідати, напевне, про деталі. Можу сказати, що постійно на зараз у нас вже зареєстровано понад 2200 кримінальних проваджень стосовно статті колабораціонізму. Це стаття 111, пункт 1. І ми будемо продовжувати цю роботу. Я хотів би сказати, що є, я вже не говорю там про просто подзвонити, умовно кажучи, на телефон 102, є можливість подати, якщо у вас є такі дані, наприклад, про колаборантів, про коригувальників або і про підозрілих людей, є також чат-бот «Є ворог»,
туди можна також подати через Дію або через там просто через сам чат-бот безпосередньо, подати інформацію про таких людей, або є ще чат-бот спеціально іменно по колаборантам на базі Міністерства внутрішніх справ України на сайті МВС. Тому знову ж таки всі такі історії ми фіксуємо і, звичайно, надаємо їм ретельну оцінку. Дякую вам, Ростиславе, за цю розмову. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, з нами на зв'язку був радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Ви дивились програму «Prime Time». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!